На даний момент постраждали, по нашим попереднім підрахункам, десь 6-7 будинків. Скільки квартир, поки що сказати не можна. Люди йдуть, ми розпочали роботу, поставили нашу передвижну палатку. Людей інформуємо, разом з нами працюють партнери міжнародні, ви бачили. Волонтери пропонують свою допомогу, по мірі необхідності ми їх задіємо. На даний момент поки що йде опис, обхід і хочемо оприділити, як кажуть, кількість і необхідність тих об'ємів, які потрібно буде усувати після взриву.